Друзі, всім привіт! Ось і я до вас зі своїм екстреним випуском психоновин. Сьогодні ми з вами будемо розбирати відео останньої розмови Трампа з Зеленським. Мені, як психотерапевту, одразу кидається в очі, я була просто в шоці з Трампа, що жодна фраза з тих, яку він сказав під час всієї цієї розмови, не була не маніпуляцією. Тобто абсолютно кожна його фраза, кожне його слово, жест, міміка, поза – це все було навмисною, психологічною, дуже сильною маніпуляцією, яка спрямована на те, щоб в нас з вами, в українцях, в самому Зеленському, в усіх американцях, тобто в усіх людей, які його побачать та почують, викликати дуже сильні негативні емоції. Тобто його мета для того, щоб продомінувати, це вибити з колії, це викликати одну з трьох емоцій. Перше, це повне нерозуміння таке, що відбувається, типу, що я маю з цього приводу думати, як я маю на це реагувати, що я маю відчувати. Тобто така суміш тривоги з сумнівами у собі. Це наслідок газлайтингу. Чи він може викликати страх, таке відчуття пригніченості, безпомічності, що все, я ні на що не впливаю. Це реалізується прямими погрозами, і також він може викликати гнів. Тобто він такий, типу, бісячий. Якщо він вас вибісив, якщо він вас налякав, чи якщо він вас якось так дезорієнтував і засмутив, вітаю, він переміг. Але ми цього не можемо припустити. Єдиний спосіб перемогти маніпулятора, і з цим, до речі, з цією ролью Зеленський абсолютно блискуче впорався. Він все зробив настільки максимально грамотно, от конкретно під час цієї розмови. Тобто він залишався спокійним. І, по-друге, я навіть думаю, що його якось підготували грамотно для цієї розмови. Тобто він не дав вибити себе з колії і не продемонстрував ніяких явних емоцій. Тобто щось його зачепило. Друге, він апелював до чітких фактів, до фактажу, хто що зробив. Так дуже нейтрально, деперсоніфіковано, там здійснилось, напав, було вбито, отакі от обізлічені формулювання. Це справжня дипломатія. І плюс до цього Зеленський навіть продемонстрував певні такі елементи парадоксальних емоцій. Тобто його намагались залякати, принизити, якось там звернути увагу на те в піджачку, він там не в піджачку, але він потім подякував американцям. Зараз ми безпосередньо розберемо це відео покадрово. Дуже детальний, покадровий аналіз відео з розбором абсолютно всіх маніпуляцій Трампа я переношу в окреме відео, яке вийде на цьому каналі завтра чи післязавтра. Слідкуйте за оновленнями, щоб не пропустити. Ну а сьогодні ми зробимо загальний психорозбір Трампа і зрозуміємо, наскільки він небезпечний і як нам правильно реагувати. Трамп є представником дуже глибокого розладу особистості. Це суміш соціопатичного розладу особистості та нарцисичного розладу особистості. Тобто це грандіозний, злоякісний нарцис, махровий такий. Це його природа. І все, що він може робити, це тільки маніпулювати, він абсолютно не здатен до емпатії, він ніколи не буде слухати суть розмови, поважати співбесідника, йому абсолютно насрать на емоції всіх людей і плюс навіть на раціональну вигоду. Сьогодні для нас з вами дуже важливо буде визначитись, хто він більше соціопат чи представник все ж таки нарцисичного розладу особистості для того, щоб вже спрогнозувати його подальші стратегії. Але він і соціопат, і нарцис, і соціопати, і нарциси є маніпуляторами, самими злощасними такими маніпуляторами. І одразу хочу вам сказати, що Трамп і те, що зараз відбувається, це не сама погана ситуація. Вона, звісно, неприємна. Взагалі, хоч яке-небудь відношення до цього мати, це вже невигідно, але що довше ти заходиш в взаємодію з цією людиною, то все гірше і гірше і гірше, і менш вигідно це буде ставати для тебе. Але це далеко не катастрофа, тому що якщо б Трамп був, наприклад, такий же, як Путін, чи 7 Путіних, в Путіна це параноїдний розлад особистості на першому місці. Тобто він набагато більш заляканий, ворожий, негативно налаштований. На другому місці в нього нарцисичний розлад особистості, тобто він глибоко озлоблена людина. Це людина, яка здатна на помсту. Тобто саме головна відмінність нарцисів від соціопатів в тому, що нарцис, він якщо в тебе вчепиться, він такий як скорпіон більше. Він буде з тебе всю душу виймати, мозги їсти тобі чайною ложечкою, поки він тебе не заїбе вже. Просто поки він сожре всі твої кишки. Тобто він глибоко і довгостроково послідовно здатен до того, щоб просто знищувати людину чи об'єкт своєї ненависті. А соціопати, вони такі більш байдужі, ніж злі. Вони більш легковажні, і взагалі головна риса соціопатів – це
це неможливість довгостроково дотримуватись якоїсь стратегії, тому що в них реально недорозвинена кора головного мозку, лобна доля – це той відділ, який відповідає за найбільш раціональне прийняття рішень. Тобто вони керуються, по-перше, короткостроковою, а не довгостроковою вигодою, і, по-друге, вигодою для себе. Тобто все життя Трампа – це буквально кліп. Ну, не можна сказати, що він тупий, да? Але йому байдуже на всіх. Для нього саме головне – це відчувати певний стан, що я крутий, я самий класний. Я тут самий класний серед усіх. Ви всі лохи, чмирі, і от соціопати, вони більше люблять так просто нагнуть, пойметь, пригнуть. Але саме головне – себе відчути крутим, і що я якби переміг, я впорався. Тобто вони такі більш нахабні, загарбницькі. Соціопати – це шахраї, по факту. В Україні був президент з соціопатичним розладом особистості, його прізвище Янукович. Також Кернес, Добкін, люди, яких ми всі мімотворні товариші. Ну, тобто, як ми розуміємо, це дуже шкідливі і неприємні люди, але все ж таки не настільки шкідливі, як параноїки і в першу чергу нарциси. Тому приводів засмучуватись об'єктивно в нас з вами все ще менше, ніж могло би бути. Тобто, якщо нарцис – це більш такий, як скорпіон, чи зміюка, можливо, така холодна. От, наприклад, Меланія Трамп, от вона прям класична нарциска, вона така зла і дуже така прискіплива. То соціопат – це більше такий, як петух. Тобто, от, якщо ви коли-небудь бачили, як на подвір'ї вбігає петух, там, що то він покукарекав, курку потоптав, потім кудись далі побіг, крилами своїми пошарудив. Отакі от. Я просто поки дивилась це відео багато разів з Трампом, і в мене були мої власні емоції, обурення, потім в мене було просто таке: вау, чел, оце ти просто нахабний, розбалуваний. Тобто в мені, як в людині, він більше викликає відлуння, це комплементарне відлуння трансферентного об'єкту, до речі, це злість. Але потім я так багато разів дивилась це відео, що я вже змогла з ним емпатизуватись. І я просто сиджу і така думаю, блін, як круто бути самою охеренною. Трамп вийшов Трампом, тому що в його родині був дуже неправильний тип виховання його. Це називається виховання по типу кумира родини. Також цей метод називається потворствуюча гіперпротекція. Тобто людині дують в попку все життя, їй просто навіють це відчуття, що вона може все, що весь цей світ для неї, що ці правила для неї не існують. Тобто це така дуже-дуже розбалована дитина до віку 1,5 років, в якій дуже багато іграшок, і вона може їм кидатися, няню за волосся дьоргати. Тобто от таких дітей, таких батьків, їх, до речі, така сама головна морфотипова риса – це дебело, отак от, така дуже розслаблена, така нижня щелепа і такий відкритий ротик, іноді з якого так трошечки слинка капає. В таких дітей дуже часто в підлітковому віці бувають такі історії, що, наприклад, вони збили там на своїй автівці, коли їхали без прав п'яні, вагітну жінку на пішохідному переході, коли їй був зелений, і потім там відкупили цю дитину. Тобто от вона реально виростає з відчуттям, що їй можна все. Їй ніхто ніколи не казав ні. Ніхто ніколи не давав негативний зворотній зв'язок. Ніхто ніколи їй нічого не забороняв. І от вона просто така нагла, нахабна, охренівша. І вона просто пухне від того, що вона дуже крута. Його емоційна мета – це постійно відчувати цей стан. І бути в цьому стані. І заради того, щоб постійно бути в цьому стані і з нього не падати, він здатен на все. Соціопати і такі грандіозні нарциси, вони живуть своє життя в відчутті, що я один, нікого взагалі більше немає, і я маніпулюю цим світом. І він маніпулює кожну секунду наступну свого життя цим світом, нескінченно так тасуючи карти. В нас є хороші карти Трамп. І наші хороші карти, до речі, це спокій, емоційний інтелект, просто раціональний інтелект. Я сьогодні йду по вулиці, і після того, як я на Трампа подивилась, дивлюсь на кожну людину буквально, яку я бачу перед собою, і думаю, боже, які ж у нас все ж таки розумні і розвинені люди. Друзі, мені на вас дуже сильно не байдуже. І моя сама головна мета, все ж таки, на землі, це поширювати психотерапію, щоб людина розуміла, що таке психотерапія, щоб кожен з вас, не навчаючись навіть на психотерапії, вже був якби психотерапевтом. Щоб у вас були всі необхідні інструменти, навички для того, щоб з психічного здоров'я саме, щоб
бути успішними в житті, щоб бути щасливими. І самий класний спосіб це зробити – це показувати саме клінічну інформацію. Тобто безпосередньо показувати прям саме сеанси. Я вам хочу нагадати, що в мене на Патреоні там несеться дуже мощний клінічний двіж. По-перше, вже вийшов серіал з 9 серій про психотерапію Аліни. Там ми з нею за моделлю КПТСР Піта Волкера буквально довели її до суперкласного зціленого стану. Там ми проводили з нею дуже багато імажинативних рескрипцій. Також в себе на Патреоні я виклала дуже мощний ультимативний гайд з позитивного мислення, де я протягом години розповідаю усілякі дрібнички, деталі, лайфхаки, секретики усіляки, як правильно саме позитивно мислити для того, щоб досягати своєї мети. Також один з сеансів, який я виклала, це ультимативний гайд зі стресостійкості. Там в мене клієнтка з позицією жертви і також з ПТСР. І про те, як якраз виходити з позиції жертви, напрацьовувати в собі стресостійкість. Тобто, як навчитись себе підтримувати, заспокоювати, втішати. Стресостійкість вся. Вона там також є в мене на Патреоні. Ви всі ці продукти можете отримати окремо, чи якщо ви зробите собі підписку, і тоді вам за $5 на місяць будуть приходити всі ці відео. І також ви можете окремо купити відео з позитивного мислення, відео зі стресостійкості. Тому підписуйтесь, ви точно не пошкодуєте. І друге оголошення, якщо вам є близьким мій підхід до психотерапії, ви відчуваєте, що він добрий, гарний, ефективний, ви можете стати клієнтом однієї з моїх супервізанток. Це 4 прекрасні психотерапевтки, які є психічно здоровими, тому що вони в мене пройшли курс власної психотерапії і порішали свої психологічні проблеми. І під час цього вони зрозуміли мою логіку, вони набрались моїх інструментів, але вони працюють кожна по-своєму, дуже індивідуально, задіючи повністю весь ресурс і потенціал своєї індивідуальної психіки. І вони теоретично знайомі з базовими принципами і концептуалізацією, з теорією психотерапії, яку я також розділяю. Оксана спеціалізується на роботі з невротиками. Вона допоможе вам вийти з любовного сценарію, підготуватись до конфронтації з батьками. Вона проводитиме імажинативні рескрипції на лікування травматичних ситуацій з вашого дитинства. Вона допоможе вам припинити стосунки з тираном і з людиною, яка піддає вас насильству. Лера може навчити вас любити себе, відновити емоційний зв'язок зі справжнім я і знайти дуже-дуже багато здорових, класних джерел для відновлення своєї енергії. Дар'я Лапшина – це майстер з проведення імажинативних рескрипцій. Це та сама психотерапевтка, яка навчила мене саму проводити імажинативні рескрипції. Тому, якщо ви маєте психологічні травми, які би хотіли пропрацювати і перезаписати свої травматичні згадки про минуле, то тоді звертайтесь, будь ласка, до Дар'ї. Вона є сертифікованим схемотерапевтом, а схемотерапія є науково доведеним методом психотерапії. Вікторія, вона більше спеціалізується на роботі з травматиками, тобто з людьми, яких піддавали фізичному та сексуальному насильству. Якщо у вас є психологічні травми, які би хотіли комплексно пропрацювати, то тоді звертайтесь до Вікторії. І в цьому і полягає головна слабинка Трампа. Тобто він, по факту, залежна людина. Людина залежна від оцього свого стану, від оцього свого відчуття, від цього кайфу, що я крутий. І тому він дуже легко буде робити помилки, змінювати свої стратегії. Тобто вони імпульсивні, тому що кожну секунду життя вони сприймаються як новий зріз, в якому їм треба дуже швидко зорієнтуватися, щоб знов бути крутим. І якщо він зараз з кимось дружить, то ця дружба, вона не буде супердовговічною. І друга його слабкість, і тут, до речі, сама крута фраза Зеленського за всю розмову, вона була тоді, коли він, майже не навмисно проманіпулював страхом війни, для американцями проманіпулював. Тому що Трамп, він сидить і паралельно там ще маніпулює американцями. Він каже, я самий крутий президент, я самий сильний президент. Це він каже своїм виборцям. Очевидно, ще таке популярне запитання останнім часом, хто взагалі голосував за цього Трампа? Як може бути така дичина посеред 21-го сторіччя? Де, ці американці такі взяли? Їм дуже подобається сильна людина, яка має владу. І їм дуже подобається, коли вони за ним спостерігають, асоціювати себе з ним. Що ось, він нагнув, він крутий, значить я теж крутий.
Тобто це люди доволі примітивні. І Трамп ними маніпулює якраз через страх і через злість. І це теж саме головне, якби відмінність, да? Чому він більше соціопат, ніж нарцис. Тому що нарциси маніпулюють і соромом, і провиною, і страхом, і злостю. А соціопат, він маніпулює більше страхом і злостю. Чому? Тому що це його слабкі точки. Ним самим можна проманіпулювати тільки через страх чи через злість. Тому що сорому і провини в нього немає. Він до них не доріс еволюційно. Тобто це максимально примітивно організована психіка. І ще, до речі, це дуже круто, тому що соціопати, вони надзвичайно стабільні. Тобто він ніколи не впаде в психоз, там, в якусь нарцисичну ярість. Це дуже мало ймовірно. Звісно, все може бути на цій землі, і тим більше вперше. Але соціопати, вони все ж таки більш такі благоприятні в плані прогнозу, що вони в психоз майже ніколи не скочуються. І це дуже-дуже добре в нашому випадку. І отак Трамп сидить вальяжненько, маніпулює страхом і злостю. І в цей момент Зеленський отак раз і прямо встромив, якби, от на цю кульмінаційну фразу Трампа, що і у вас може бути війна, і вам може бути страшно і боляче. І Трамп його почав панічно зупиняти, тому що Зеленський буквально цей наратив дуже-дуже глибоко, підхопивши прям момент, вже поклав в голову американців. А оскільки ними легко маніпулювати через страх, то скоріше за все на них це подіяло. Тому Трамп і почав отак от просто його буквально затикати, тільки мовчи, не кажи моїм ушам те, що тільки я їм там туди буду казати, те, що я хочу. Да, як я вже казала, жодна з фраз Трампа не була не маніпуляцією. В усіх 3 версіях відео. 10 хвилина, 20 хвилина, 30 хвилина. Абсолютно кожна фраза Трампа – це психологічна маніпуляція. Які маніпуляції він використовує? Зісковзування з теми. Тобто ти йому про одне починаєш казати. Наприклад, там в нього запитали, чи ви не занадто сильно зараз здружились з Путіним? Він починає просто видавати таку тонну тексту, в якій він каже 3 абсолютно протирічащі одне одному речі. Тобто, да, звісно, я з Путіним здружився, тому що по-іншому угоду і не закладеш. Друге, ні, я з Путіним не здружився, тому що по-іншому угоду не закладеш. Тут той чел каже, Трамп зараз займається дипломатією, він великий миротворець. І паралельно він примудряється вже якось впихнути, що він дуже крутий президент, і він взагалі від імені світу, і він взагалі за американський народ. Це вже апеляція до таких так званих общеприйнятих цінностей. Він використовує газлайтинг, тобто буквально ти маєш бути вдячним за те, що ти сюди взагалі прийшов. Ти недостатньо вдячний. Навіювання прямих загроз, що ви, Україна, ви слабка країна, у вас немає сильних карт. Залякування з паралельним обсиранням перманентних всіх інших людей. Байден слабкий, Обама слабкий, Клінтон слабкий, вони всі погані президенти, вони взагалі супер тупі. Я дуже крутий президент, я сильний, я можу ще сильніше, і сюди ж включається погроза, що таким жорстким, як я, повірте, взагалі ніхто не може бути. Набивання ціни, хвастощі, умови, нав'язування своїх умов, потім постійно таке відтерміновані, він постійно намагається поставити в просящу позицію, в позицію, що ти слабкий, що ти не правий, він сильний, він правий. І паралельно, до речі, ще є така маніпуляція, яка називається залучення третьої сторони. Тобто цей от віце-президент, який поруч з ними там сидів, третій, він же була персона, яка завідомо буде, звісно, на боці Трампа, і це все ще посипається вже вторинними такими інтерпретаціями. Зараз Трамп веде себе як дипломат, а от зараз наш прекрасний, розпрекрасний, а ви Зеленський пропагандист, а ви Трамп прекрасний, розпрекрасний. Отже, друзі, які в нас з нами висновки? Перше, ні на які маніпуляції ми не ведемось. Якщо у вас виникає сором, чи провина, чи страх, чи злість, чи сумнів у собі, ви відчуваєте себе якимось слабким чи неправильним, ви втрачаєте довіру до себе, вас вибивають сили, і вас вибивають почву з-під ніг. Перевірте, можливо, зараз вами хтось маніпулює, і не давайте собою маніпулювати. Дуже важливо зберігати себе, зберігати спокій, не піддаватись груповій динаміці. Війна дійсно ведеться і на психологічному, і на інформаційному фронті. І граючи в шахи, я помітила, що від твого настрою, від твого драйву, від твоєї емоції дуже-дуже багато чого залежить. Від твоєї психологічної налаштованості. Тому давайте з вами будемо сильними. Друге, попри те, що ситуація не дуже приємна, вона могла би бути іще набагато гірше. Так що все не так погано. І третє, Зеленський відповів дуже грамотно, він залишався спокійний, і він навіть видав трошечки такої парадоксальної емоції. Да? Тобто він, попри те, що залишився
непохитним в своїх рамках, не вибісився, не злякався. Йому ще вдалося протранслювати таку легку, делікатну, ненав'язливу впевненість у собі з елементами легкої, парадоксальної радості і вдячності. Зараз розповім вам історію. Я дуже вибачаюсь за інтимні подробиці і взагалі за такий бичаче, хамовите, пихато, неприємний емоційний тон цього відео, але ця тема змушує бути такою. З соціопатами завжди це все-таки різні сорта чогось не дуже приємного, але ми цього не боїмось. В мене була знайома, яка розповіла мені одну історію. Одразу попереджаю чутливих людей, що вона була про сексуальне зґвалтування, тому вам треба відійти від екранів. В общем, розповідає мені ця знайома, що її починає гвалтувати в лісі, очевидно, що соціопат. Тобто це прям садист, він прям психопат, він прям гвалтує не заради сексуального задоволення, а заради якраз цієї домінації, для того, щоб відчути владу над нею. І вона в цей момент каже: мені, звісно, спочатку стало страшно, але я не стала цього показувати. Битись з ним я теж не могла, тому що він набагато сильніший. І тому я просто подумала, зараз я відчую сексуальне задоволення. І вона почала просто ізображати буквально, що їй дуже приємно. І в цей момент цей гвалтівник, він настільки сильно перелякався, вона каже, він просто чуть не обосрався. В нього просто почалась паніка, він моментально припинив процес гвалтування і відстав від неї. Тобто соціопати, вони до емпатії не здатні. І вони зчитують по реакції людини, що відбувається. Якщо людина реагує типово, тобто передбачувано, я хочу в ній викликати страх, вона боїться, я це бачу. Ага, значить я переміг. А от якщо я хочу в ній викликати страх, а вона реагує абсолютно протилежним чином, чи якимось незрозумілим для мене чином, то тоді він починає лякатись, шукати варіанти, і зі своїх типових маніпуляцій він вже більше не зможе обрати. Тому ситуація залишається на внутрішньому рівні, скоріше за все, для нього, не такою прям суперкласною, якою би він хотів, щоб вона була. Давайте на сьогодні потрошечку будемо вже закінчувати. Напишіть в коментарях, чи вам було б цікаво, якщо б я зробила більш детальний і більш глибокий аналіз, саме психорозбір Трампа, а також його дружини Меланії Трамп. Це парочка, в якій обидва просто вартують одне одне. Це така жирнюча тральчиха просто. Оце якраз зла людина, яка дуже любить помсту, підйобки. Пишіть також в коментарях, кого б ви ще хотіли розібрати. Підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки, чекайте на мої нові відео. Підписуйтесь на мій Patreon і ставайте патронами на моєму Patreon, щоб регулярно отримувати клінічний контент. Записуйтесь на психотерапію до моїх супервізанток. Дуже вас люблю, обіймаю і всім па-па!